Друзі, ми не втомлюємося бажати вам файного та бадьорого ранку. І виявляється, у Тернополі є унікальні люди, які можуть спочатку проплисти 3 кілометри, потім проїхати на велосипеді 180 кілометрів, а потім пробігти 42 кілометри. І це все без перепочинку. Оце так. І якщо у вас словосполучення Iron Man викликають одразу ж асоціації із Робертом Дауні молодшим або ж із героями марвелівських кінокартин, то це насправді не так. Серед нас є живі приклади цих айронменів. І скажу більше, тернополянин Андрій Пелих, який сьогоднішнім нашим гостем ранкової студії є, є першим і єдиним у Тернополі айронменом. Андрій, доброго ранку. Добрий ранок. Дякуємо, що завітали до нас у студію. Дякую за запрошення. Як воно бути першим айронменом? Ну, трохи незвично, я давно до цього готувався, але хочу сказати, що зараз це дуже популярний вид спорту, як в Тернополі, так і в межах України. Ну, я думаю, що з часом у нас в Тернополі багато людей активізується. Детальніше? Ну, напевно, що говорячи про айронмен, треба говорити про триатлон, що це таке, бо я впевнений, багато хто не знає цього. Це вид спорту, який включає поетапне подолання плавання, велосипедний заїзд і марафонська дистанція 42 кілометри. Це ці змагання називаються Ironman. А саме ці змагання, розкажіть, де вони проходили, так? І який час, зокрема, ваш подолання цієї дистанції? Ну, Ironman проводиться в багатьох країнах світу. На жаль, Україна поки що не входить до цих країн. Але все попереду, я думаю. Ну, так, я теж надіюся. Я проходив в Талліні, Естонії. Ну, вибрав цю країну, тому що недалеко з добиранням. Ну, і як ні, якщо говорити про дистанцію, це все відбувається в один момент. Так, тобто, без перерви. Є старт, є фініш, все. Так. Ну, ви виходите з води, знімаєте гідрокостюм, якщо треба було його вдягати, бо якщо температура води вище 24 градусів, то вони заборонені. Ну, зразу передягаєтеся, вдягаєте велошолом, берете велосипед і... Людина, яка хоче займатися тріатлоном, вона повинна мати всі ці допоміжні засоби, так, цей звичайно. Велосипед. І так. То це доволі таки затратний, я так розумію. Ну, так, це вважається дорогим видом спорту. Гідрокостюм, велосипед, ну... Якщо говорити про проведення в Україні чи взагалі, в Україні, не в Тернополі, а в Україні, проводилися такі змагання? Проводилися, вони називали, звичайно, по-іншому, бо не можна використовувати назву Ironman. Ironman, оце, що ви зараз у цій футболці. Їх нам давали на фініші, всім фінішерам. Так. В нас проводилися в Буковелі, здається, 2 роки назад. Там були різні дистанції, була, зокрема, половина повного айронмена. Це 1,9 плавання, 90 велосипед і 21 півмарафонська дистанція. Розумію. Андрію, якщо говорити про змагання, які відбувалися в Талліні, звичайно, спортсмени, так, люди, які беруть участь у цих змаганнях, вони знають, можливо, своїх конкурентів наперед. Хто особисто був вашим конкурентом? Я орієнтувався на українців, я знайшов їх в списку, мені організатори вислали. Я орієнтувався на них. Ну, так як в мене це був перший старт, то для мене було основним це дійти до фінішної дистанції. Якщо говорити про час, ми про нього згадували. Який час ваш особисто? 12,5 годин. Ну, я розраховував на трохи кращий час, але... Але для першого разу так. Це взагалі круто. Так. Це 12 годин без перерви, ви постійно в такому стані, в змагу, постійному в поступі вперед. Так, після змагання. Ви, звичайно, можете віддихнути, там є контрольний час 17 годин, так. В який потрібно вкластися. Тобто, якщо в 17 годин не вкладається, ви автоматично вибуваєте, дискваліфіковуєте ці змагання. Стосовно підготовки, скільки часу готувалися, який був розпорядок дня перед саме цими змаганнями вас? Ну, готуватися я, напевно, що ще почав, я все життя бігаю, займаюся спортом, тому думаю, що ще навіть коли я не планував, я вже готувався. А особисто до цього старту, напевно, що рік часу. Серед усіх різноманітних видів спорту саме
саме цей вид спорту, та саме тріатлон? Ну, я думаю, що от кожен, хто бігає, кожен бігун там чи займається велосипедним спортом, він, ну, все одно мріє колись фінішувати. Тобто це як така свого роду кінцева точка? Це не кінцева точка, це один з найвищих... Одна із вершин. Одна із вершин. Ну так, в таких циклічних видах спорту це рахується от, ну, така вершина, яку кожен хоче досягнути. Насправді, нас зараз можуть дивитися люди, які потенційно теж хочуть спробувати щось подібне, подолати таку дистанцію, пересилити себе. Які поради особисто для них від вас ви можете дати? До чого треба бути готовим і на що в першу чергу звертати увагу? І з чого, зрештою, починати це все? Ну, починати можна як з бігу, так з плавання, так і з велосипедного спорту, хто чим цікавиться. А звертати увагу, ну, звичайно, на своє здоров'я. Ну, слухатись свого тіла і не боятись. Фанатично. Да, основна порада – це, напевно, що не боятись зійти з дистанції, якщо відчуваються проблеми. Так, серед трьох дисциплін твоя улюблена яка? Я можу сказати, яка найнеулюбленіша. Це велосипед. А чому? Ну, я мало тренувався, скажу правду. Ну, плавання і біг, я цим займаюся, ну, майже кожен день. Я два рази плаваю на тиждень, бігаю. Ну, майже кожен день. А велосипед, ну, це дуже важко мені давалося. Ну, я думаю, на наступний рік підготуюся краще і... Чи потрібні якісь особливі умови в Тернополі, в місті, для того, щоб займатися? Якщо мова є, припустимо, про найнеулюбленішу дисципліну, про велосипед. Є в нас умови? Тобто це не має бути рівна траса, це не має бути спеціально підготовлений велотрек. Це краще бездоріжжя, не знаю, там... Ну, бездоріжжя в нас якраз це. Краще, щоб це була ідеально рівна траса. Ага. От саме в триатлоні це має бути ідеально рівна траса. Бо є різні, ну, хто займається велосипедним спортом, там, можливо, є і вони знають якісь по бездоріжжю, якісь гонки. Але в випадку триатлону, там переважно всі їздять на шосейниках, тому траса має бути ідеально рівна. Ну і бажано, щоб не було от на дистанції набору висоти, це ідеально. Переважно, щоб так була рівна. А решта все в нас є, озеро є. Ну, є де поплавати, де побігати. Ну, якісь води, де коли... З плаванням, направду, проблем в Тернополі немає? Так, є басейни, у нас все є. Мене цікавить момент стосовно харчування. Ого. Так, от про сніданок мені хочеться говорити зранку, це логічно. Як потрібно харчуватися? Тому що це насправді, щоб підготувати свій організм, це все в комплексі. Це не тільки тренування, це ще правильний заряд енергії за допомогою їжі. Ви маєте на увазі харчування на вже під час змагань чи під час підготовки? Так, чи воно якось відрізнялося? Чи взагалі ваш раціон вже неможливо якось ділити? Мій раціон сформований, але я деколи роблю собі розгрузочні дні. Ага. Це шашлик. Шкідлива їжа. Чоловічі, як? Ну, це не тільки чоловічі, це, зрештою. А так от, якщо говорити про сніданок, то я кожен день починаю з вівсянки. Вівсянка з сиром, з ягодами якимись, банан. Це корисно і звучить смачно. Це корисно, але іноді зранку так важко себе змусити їсти вівсянку ще й з сиром, ще й з ягодами. Ну, після шашлика так. Правда, буває різне. Зрештою, ми питаємо наших ранкових гостей і про те, як починається ранок і о котрій годині ви прокидаєтеся зазвичай. Чи це для вас нормально пора, наприклад, прийти о 8 годині ранку вже на ефір? Ну, в теплий період року це нормальна пора, бо стараюсь стати в 6:30, щоб ще побігати. Так що сьогодні мені... Нічим ми вас не здивували вранішньою порою. Якщо у боксі є свої фаворити, у футболі також є топи, серед топів, боксери і в інших видах спорту є спортсмени, які досягли найвищих вершин. У цьому спорті хто це? Ну, я можу сказати, от з останніх, здається, 11 серпня були змагання в Гдині. Ну, там була половина дистанції Ironman, ну, там був Жан Фродена, здається, його звати. Ну, він дуже хороший час показав. Тобто це зазвичай? Там менше 4 годин, ну, половина дистанції, то це. Серед українців? Серед українців, ну, от в Талліні також біг Олександр Воронін, здається, так. Ну, він виборов собі допуск на Кону. Це Кона, це в Гаваях проводять Ironman. Ага. Тобто на кожному Ironman, там, наприклад, відводиться 40 слотів
для допуску на кону. І отак зі всього світу збираються найсильніші триатлети. Це можна там якось проводити аналогію ці змагання у кону, як, наприклад, чемпіонат світу з футболу? Так, чи, так, так. Тобто це наймасштабніші? Там найсильніші збираються, туди просто так не попадеш, от так, як в Естонії там зареєструвався. Тобто потрібно проходити класифікацію? Так, відбір. Відбір. Андрій, до чого готуєтеся найближчим часом? Які змагання, які вершини будете підкорювати? Ну, на ці вихідні ми їдемо в Одесу, там буде забіг з перешкодами, гонка нації. Ми там будемо виступати командою тернопільською. В Буковелі ми займали друге місце, в Львові також хлопці займали друге місце. Ну, там четверо хлопців, одна дівчина має бути в команді. Ну, це обов'язково? Так. Ну, або один хлопець, або одна дівчина. Ну, але враховуючи такі нюанси, то всі обирають одну дівчину. Ну, зрозуміло. Іноді, хоча іноді, може, є троє сильних дівчат, а чоловік... Ну, буває, може різно. І таке це бути. Це так. Це ну, там просто, крім бігу, ще треба перешкоди проходити. Як часто відбувається змагання? Взагалі, в теплий період практично кожен тиждень. Щотиждень? Ну, є марафони, є ну, чисто забіги, є от з перешкодами, є там триатлон, так що зараз дуже багато, дуже це популярно і не проблема знайти, от, де проводяться змагання. Головне бажання. Зараз. Головне бажання і головне мати вільний час, знаходити постійно його для себе і проміжку чи не в проміжку між роботою та якимось особистим життям, все ж таки займатися спортом, що показує наш єдиний тернопільський айронмен Андрій Пелик, що можна це все робити. Направду, Андрій, дякуємо, що ви сьогодні до нас завітали. Бажаємо вам нових і нових звершень і перемог. Нехай все вдається. А ми продовжуємо прокидатися під музичні ритми, тому що ранок – це прекрасна пора, аби послухати музику, потанцювати і налаштуватися на хороший настрій.